Крижана русалка – так називають чилійку Барбару Ернандес. 36-річна жінка встановила світовий рекорд Гіннеса, пропливши 5,5 кілометрів кордоном між Тихим та Атлантичним океанами на півдні Чилі. Головною проблемою була температура води, дуже холодна, 7-8 градусів, а також дальність шляху. Там ніколи не пропливали ні жінки, ні чоловіки. Доводилося бути дуже обережною. Переохолодження могло коштувати життя. Заради рекорду Барбара пливла без гідрокостюма. Відстань подолала за трохи більше, ніж 45 хвилин. Зупинятися на відпочинок чи діставати допомогу не можна було. За запливом уважно стежили чилійські військово-морські сили. До цього у 2019 році Барбара здобула 3 золоті медалі на Кубку світу із зимового плавання в Сибіру. За словами рекордсменки, на такі перемоги її надихає сім'я. Я змалку мріяла займатися плаванням. Моя сім'я – мій двигун. Це найважливіші люди в житті. Я також хочу надихнути всіх мріяти про велике. Знати, що навіть на краю Всесвіту можна зробити щось, що здатне вплинути на життя інших людей. Барбара – магістр психології. Плаванням займається із 7 років, а в крижаній воді почала плавати з 2014 року. Правила цієї дисципліни регулює Міжнародна асоціація зимового плавання зі штаб-квартирою у Фінляндії. Вона планує додати плавання в крижаній воді до олімпійських видів спорту.